Нині праздник великомученика Димитрія Солунського. Праздник його празднуємо по нашому церковному юліанському календарю. Цей святий по всім параметрам дуже цікавий нам, жителям Закарпаття, історичної Карпатської Руси. Вспоминаю, як мій дідо Георгій Сидор був в Америці, і там прийшов з Америки вже православний, там прийняв православ'я, і перше, що зробив, коло церкви, тоді ще уніатської, поклав православний хрест. Но в той час ще всі не були проти, бо крест є крест. І що він казав? Як у Америці, так пізніше він був у мадярській армії, а потім пізніше в Чехословацькому корпусі, який пройшов через цілу царську Росію аж до Японії. Всегда наші слав'янські карпаторуські солдати, а їх було в чеському корпусі більшинство, молилися великомученику Димитрію, бо то був воїн, та й і воїни молилися: Господи, ми тепер на воїні, та й нині на сій воїні многі солдати моляться, поминає покров Божої Матері, і кожен до свого святого, но великомученик Димитрій для всіх воїнів образ доброго воїна. Вспоминає свого предка діда, котрий указав, що навіть в мадярській армії мадяри самі мали своїх святих, но наші люди завжди молилися: великомучениче Димитріє, моли Бога за нас. От коли ми молимося іноді за упокой усопших рабів Божих, то ми впоминаємо наших предків, знаємо, що вони у різних арміях служили, в австрійській, в мадярській, в чеській. Однако усі вони для нас воїни. І тому вспоминає нині в день праздника і наших воїнів, котрі недавно пострадали, наші воїни 128-го із бригади. Дуже много зразу погибло, то аж на серцю стало многим людям. І ми в сьогоднішній день за всі 3-4 дні упоминаємо кожен день особлива молитва за упокой новоприставлених воїнів. І оскільки сьогодні праздничний день, ніякі гульбища, ніякі ресторани, ніякі великі славності, все скромно. На першому місці молитва, а на остальному, а ще буде коротка трапеза, має бути завжди поєднана із тим моментом, що хтось сьогодні плаче. Матеря плачуть, синов'я котрих погибли на війні. Ми сьогодні споминаємо великомученика Димитрія, котрий по смерті свого батька став назначеним правителем Максиміаном градоправителем. В той час був градоправитель не той, як наш мер на город, а й на цілу регіон, як некий губернатор. Власть була велика. Знав ли імператор, що він поставив на пост градоправителя настоящого, вірного християнина? Димитрій все вислухав і вернувся домів. Перше, що він зробив, обично представляється правитель, об'явив себе Димитрій християнином. О, яка була радость для города. Та частина тайних християн, а, можливо, християн вже було більша часть у городі, як вони радувалися і торжествували. Сам Димитрій знав, що імператор не простить йому. Імператор мав війну і коротким путем міг піти собі в Константинополь, но із великої злоби цілу армію розвернув, аби через Солунь, через Фессалоніки вертатися, щоб наказати не лише Димитрія, а й християн, да всю в імперії страха нагнати. Так поступаючи, ми діти Божі, подлинні потомки великомученика Димитрія, а в вічності, в єдності ми святими великомучеником Димитрієм, його наставником Лупом і другими християнами, котрі вже страдали за віру Христову, публічно не боялися, саме з ними вірними
і ми зможемо наслідувати Царство Божие. Амінь.